Що ж, у мене радісна новина сьогодні. Ще одна індичка сіла, і мені треба буде купувати яйця, щоб вона їх висиживала. Ось та індичка, яка там далеко ходить. Так, для інкубування я вибрав 5 півнів. Треба буде їх якось правильно розмістити. Так, ось такі. Один майже чиста брама. Два полубрами, один домінант світлий і один глушейний, вибита кров. Що ж, пацани, виходимо. Так, ось один, сім. Ось такі гарні у